Вчимося приймати рішення. Якими бувають рішення? Серед рішень, які доводиться приймати, є прості, не потребують особливого розміркування, наприклад, яке морозиво купити, який фільм подивитися. Щоденні або звичні, наприклад, що сьогодні вдягнути, вчити уроки чи йти гуляти. Складні, ті, що можуть мати серйозні наслідки, скажімо, рішення, яку спеціалізацію у навчанні обрати, впливає на подальшу долю людини. Як люди приймають рішення? Коли ти був маленьким, більшість рішень приймали за тебе дорослі. Тепер тобі і твоїм одноліткам дедалі частіше доводиться приймати самостійні рішення. Іноді це дуже складно. Щоб зробити правильний вибір, важливо добре усвідомлювати, хто і що впливає на тебе, і навчитися приймати зважені рішення. Приймаючи прості рішення, ми зазвичай покладаємось на свій смак, чиюсь пораду, робимо так, як раніше, як чинять інші, адже ціна такого рішення невисока. У крайньому разі нам не сподобається смак морозива чи фільм, який ми вибрали. Дехто звик так розв'язувати всі проблеми. Однак у більшості випадків краще діяти не імпульсивно, а добре, усвідомлюючи наслідки своїх вчинків. Що буде, коли підеш гуляти замість того, щоб виконати домашнє завдання? Ціна такого неправильного рішення – погана оцінка, зіпсований настрій і навіть твоя репутація, якщо тебе раніше вважали старанним учнем. Особливої зваженості потребують рішення, які можуть вплинути на життя і здоров'я людей. Але все у твоїх руках, зовсім як у китайській легенді. Уміння приймати рішення допомагає робити кращий вибір, запобігти виникненню проблем і шкідливих звичок, підвищити самоповагу і здобути авторитет. Легенда про пихатого мандарина. Колись давно у Китаї жив розумний, але пихатий мандарин, знатний вельможа. Цілий день він тільки те й робив, що приміряв багате вбрання та вихвалявся перед підданими своїм розумом. Так минали дні за днями, роки за роками. Аж ось країну облетіла звістка, що неподалік оселився чернець, розумніший за самого мандарина. Почувши про це, мандарин розлютився. Вирішив він відстояти славу наймудрішого нечесним способом. Візьму я в руки метелика, сховаю його за спиною і запитаю, що у мене в руках, живе чи мертве. Якщо чернець скаже, що живе, я роздушу метелика, а якщо мертве, я випущу його. Настав день поєдинку. Чимало людей зібралося, щоб побачити змагання найрозумніших у світі чоловіків. Мандарин сидів на високому троні, тримав за спиною метелика і з нетерпінням чекав приходу ченця. Відчинилися двері і до зали увійшов невисокий ходорлявий чоловік. Він підійшов до мандарина, привітався і сказав, що готовий відповісти на будь-яке запитання. Мандарин мовив: «Скажи на мені, що я тримаю в руках, живе чи мертве?» Мудрець усміхнувся і відповів: «Усе в твоїх руках». Збентежений мандарин випустив метелика з рук, і той полетів радісно, тріпочучи крильцями. Що впливає на наші рішення? На прийняття рішень впливають багато чинників. По-перше, це наші внутрішні потреби, цінності та уподобання. Суттєве значення має те, чого ми хочемо, що нам подобається, що нам необхідно, що ми цінуємо. По-друге, це зовнішні чинники, які правила і закони ми мусимо виконувати, що очікують від нас дорослі, чого хочуть друзі, які цінності пропагуються фільмами і рекламою. Які це може мати наслідки для нас та інших людей. Іноді ми приймаємо рішення тільки тому, що не хочемо справити погане враження. Наприклад, щоб нас вважали нетовариськими або дивними. Три кроки для прийняття рішень. Крок перший – зупинись. З'ясуй, чи маєш змогу негайно прийняти рішення. Не приймай рішень під впливом сильних емоцій. Якщо нервуєш або гніваєшся, постарайся заспокоїтись.
Також намагайся не приймати важливих рішень, коли голодний чи втомлений. Не дозволяй іншим людям підганяти тебе. Краще узяти перерву, ніж потім потерпати від наслідків необдуманого рішення. Найгірше рішення люди приймають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Вони не здатні тверезо мислити і можуть заподіяти шкоду собі і тим, хто опинився поруч. Тому в таких випадках тримайся подалі від них. Наведи приклади ситуацій, коли людина вчинила необдумане, які це мало наслідки. Як заспокоїтись? Глибоко вдихни і повільно порахуй до 10 або, якщо маєш час, до 100. Дихай, наче крізь соломинку, зосередься на звуках. Умийся, прийми душ, заспівай пісню або послухай музику. Прогуляйся чи пробіжись, зроби кілька вправ, відклади рішення до ранку. Крок другий – подумай. Перш ніж прийняти рішення, збери всю необхідну інформацію і звернися за порадою до тих, кому довіряєш. Розглянь усі можливі варіанти свого вибору, але не менш як 3, і подумай про плюси та мінуси кожного з них. Для прийняття певного рішення, наприклад, записатися у танцювальний колектив чи театральну студію, склади перелік усіх «за» і «проти». Для цього розпитай тих, хто на цьому знається, порадься з дорослими, яким довіряєш. Візьми кілька аркушів паперу і вгорі на кожному з них напиши варіант можливого рішення. Розділи кожен аркуш навпіл. З одного боку запиши аргументи «за», з другого – «проти». Порівняй результати, обери найкращий варіант. Звіряй свій вибір з почуттями. У цьому тобі допоможе здатність уявляти свої почуття і почуття оточуючих. Уяви, як розвиватимуться події і що ти відчуватимеш. Якщо ці почуття неприємні, слід спробувати інший варіант. Та уявляти свої почуття замало, щоб уникати слів і вчинків, які ображають людей, віддаляють їх від тебе. Постав себе на місце тих, на кого вплине твоє рішення. Крок третій – вибери. Зробивши вибір, візьми на себе відповідальність за його наслідки. Це означає також твою готовність захищати своє рішення. Якщо впевнений у своїй правоті, зробити це буде легше. Пам'ятай, що маєш право і передумати. Коли ти переконався, що твій вибір не найкращий, немає нічого поганого в тому, щоб визнати це і змінити своє рішення. Сприймай негативний результат не як поразку, а як корисний досвід, що допоможе тобі уникати помилок у майбутньому. Підсумки. Щодня ми приймаємо багато рішень. Деякі з них є простими, інші потребують зваженого підходу. На наш вибір впливають близькі, дорослі, друзі, ЗМІ, реклама. Приймаючи рішення, маємо упевнитися, що воно нікому не зашкодить. Приймати зважені рішення допомагає правило світлофора. Зупинись, подумай, вибери.